Сесію міської ради вдалося завершити за один день. Серед питань, які розглядали депутати, знову з'явилися шкурняки. Хто з народних обранців найбільше зацікавлений у земельних питаннях? Далі в сюжеті. Шкурні питання фірм ВЕС Буковина та Кордо, яких пов'язують із сім'єю Бурбаків, знову з'явилися на сесії міської ради. Відстоювати їх прийшов директор Гравітону Чорноусенко, який переконаний, що депутати заважають поповнювати бюджет. Ми насправді створюємо робочі місця і будуємо підприємства, і будуємо, відновлюємо виробництво в Чернівцях. Тоді хай ваші виборці просто запитають у вас, звідки у нас в місті буде медицина, дороги, і звідки мами будуть харчувати дітей в початковій школі. Депутати обурилися такою заявою і відповіли захиснику земельних питань Вест Буковини. Ну, дуже добре, що представники от компанії з Гравітоном розказують про те, що нам потрібні садочки, дороги і лікарні. Але вони там поставили у себе на Гравітоні автозаправну станцію і не сплачують податок в місцевий бюджет, який йде з рознічного продажу. Директор Гравітону переконаний, що фракція «Рідне місто» ставить йому палець у колеса, але під час голосування захищали шкурняки лише близько 10 депутатів. І хоча обранці не хотіли голосувати за ці питання, мер двічі їх висував. Чи є потреба в обговоренні повторного? Прошу за основу повторно. За словами депутата Володимира Бешлея, бізнес-група нардепа Бурбака фактично приватизувала завод «Гравітон» і всіляко хоче отримати землю на Руській 248. Це фактично є заднім числом намагання узаконити самочинне будівництво, яке там здійснюється. Влада Народного фронту, і вони все, що хочуть, утворять в місті, прикриваючись міським головою Каспурком. Жодне шкурне питання не пройшло. Окрім цього, депутати заслухали директора притулку для тварин. За словами Василя Виноградова, у них не вистачає необхідного обладнання. Працюємо максимально, наскільки це можливо. Плануємо побудувати своїм коштом додатково вольєри для перетримки тварин. Василь Виноградов вкотре розповів, що МКП «Притулок для тварин» – це лише центр перетримки собак, де їх стерилізують і знову відпускають туди, де взяли. Олександр Докін, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.